Зараз вони планують, я хочу, щоб глядачі знали і всі українці, зараз вони планують піднімати податки. Піднімати податки в нинішніх умовах – це взагалі катастрофа. Тому що підвищення податків веде до закриття підприємств, до збільшення безробіття і до бідності. Вони замість того, щоб перекрити свої корупційні дірки, да, на митниці крадуть, у податковій крадуть, на будівництві доріг крадуть, везде крадуть. Вони накрали мільярди собі в кишені, набили. Тепер треба якось виплачувати зарплати в пенсії, вони хочуть залатати ці дірки в бюджеті за рахунок підвищення податків. Ну добре, на 3 місяці ви отримаєте ще, щоб закрити дірки. А що буде потім? Коли продукція стане неконкурентоздатна, коли підприємства не здатні будуть платити ці податки. Сотні тисяч людей опиняться на вулиці, безробітні, їм не буде чим годувати свою сім'ю. Тому я звертаюся до голів, якщо там є ще тверезі голови в українському парламенті, в жодному випадку не голосувати за підвищення податків. Навпаки, податки треба знижувати для того, щоб приходив інвестор, приносив гроші і щоб відновлювати виробництво в Україні. Ще...